У Гостомелі на території військової частини відбулися змагання до Дня автомобіліста. В Україні його щороку відзначають в останню неділю жовтня, а вітають водіїв та фахівців, які забезпечують роботу автомобільної техніки. Цей день не можна не згадати і про військових автомобілістів, які проходять службу в зоні проведення операції об'єднаних сил. У всі часи, у всіх арміях світу, без виключення, професія воїна-автомобіліста – являється почесно. Водіння в екстремальних умовах, перевезення особового складу, виконання бойових задач, водіння в умовах застосування противником масованої артилерії вимагає сьогодні від воїнів автомобілістів високої мужності, стійкості, витривалості і патріотизму. Цього року військова частина вперше приєдналася до святкування та заклала фундамент нової традиції. Мета – показати важливість людей, які причетні до автомобільної справи. Це буде для них як прикладом, щоб підтримувати моральний дух, грубо говоря, і люди бачать, щоб стремилися теж к нам приходити, заключати контракт на і йшли на посади водіїв. У змаганнях взяли участь 20 військовослужбовців, які розділилися на 5 команд. Хлопці кутили колеса, тягнули автомобілі до фінішу, а також показували свої уміння у швидкій заміні колеса. Це дуже корисна штука для нас, тому що це допомагає згуртуватися нам в першу чергу. Ми вболіваємо один за одного, підтримуємо всі друг друга, неважливо, в одній команді ми чи в різних. Тому це дуже корисно і чим частіше, чим тим краще. Фінальним випробуванням стало екстремальне водіння. Учасники долали смугу перешкод на швидкість. Військовики показали відмінні навички водіння автомобілем і не приховують емоцій від змагань. У мене враження найкраще, так як я 5 років за рулем возив керівний склад головного управління. Ну, це моє, я люблю це робити. Ну і показую результат. Переможці змагань отримали грамоти та грошові премії. Марія Марчук, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».